Ну і сьогоднішній збір прополіса. Ну тут десь, ну, до кілограма. Грам 700, кілограм прекрасного прополіса. Найвищої якості. Такий прополіс можна замовити у нас з нашої пасіки. Телефони та контакти на нашому сайті pasika.in.ua. Там є сторіночка контакти. Телефонуйте, в нас є продукти з пасіки різні. І прополіс якісний, і прополісний холстик, і мед, перга, квітковий пилок. Ну, всі продукти, бджоломатки. Так що такий от якісний прополіс ми збираємо в себе на пасіці. Це відводочки наносили такий прополіс, готується до зими. От я переглядав відводочки і назбирав такого прополісу. Підписуйтесь також на наш канал YouTube, ставте лайки і чекаємо на ваші коментарі. Дякую за перегляд.